Так, тепер подивимось на вашу домашню роботу. Ітак, імплементувати DNN для передбачення цін на каглі. Отож, зараз підемо цей датасет. Boston Housing, так? Ага, да, бачите, тут навіть що? Тут навіть написано його рішення. А, давайте зробимо так. Кабел, Бостон, Хаузінг. Я вирішую, ну, бачите, я навіть гуглю, як ви, щоб ви бачили, що я гуглю, тому що я теж гуглю. І ось є, бачите, трейні тест. Так. От ми все це скачуємо. Та давайте подивимося, які в нас тут є фічі. Індус. Нічого не зрозуміло. Нічого не зрозуміло, давайте скачаємо. Так, скачали дані. Тепер ми їх розпакуємо. Да, знаєте жарт, в чому різниця між junior software engineer'ом і senior software engineer'ом? Senior може дивитися на розв'язки junior? Ні-ні-ні. Junior гуглить 10 разів. Ні, у джуніора проблема. Він гуглить 10 разів, не знаходить, здається. А сіньор? У сіньора проблема. Сіньор гуглить 1000 разів, знаходить рішення. Ну, жарт в тому, що вони... І допомагає джуніору. Да, і далі розказує джуніору, який він розумний. Так, якщо хочете знати лайфхак, то насправді, якщо ви будете достатньо терплячі і достатньо уважні, то різниці між сіньорами і джуніорами немає ще ніяк. Ну, ви просто трошки більше часу можете витратити на вирішення. Так, ми скачали датасет, я його у себе розпакував. Зараз у мене тут є, бачите, Boston Data. Давайте відкриємо його і подивимося. Так, зрозумієш, що цього не стало. Є трейн, є тест, так? Так, екран достатньо добре видно? Добре, добре. От, давайте імпортнемо Pandas і читаємо ці датасети. Так, як ми пандасом читаємо ці СВ-шки?
рід CSV, потім передаємо сюди шлях до файлу. Далі, що подивимося, які у них шейпи, щоб знати, скільки там фіч, чи вони однакові. І потім ще цікаво буде, що. Цікаво буде, і хайде подивиться. Але прям багато хайде нам не треба, два вистачить. Так, а що це тут у нас 14 та 13? Придеться сходити на кагаль почитати. Ага, без цільової перемінної. Печаль біда. Ага, ну так, да, ясно. Тут треба буде згенерувати імперенс і зробити submission. Окей? І так, опис даних. Target variable. Ось у нас MedV, це так, запам'ятаємо це собі. Мабуть, що Median Value. Це у нас Target. Угу. Далі. Далі подивимося, і так, Data Description. Датафрейм 506 рядків, 14 колонок. Тобто все, всі дані, це 506 рядків. Following column. Crime per capita. Criminal rate. Then proportion of residential land zone. Непонятно. Indus. Non-retail business acres per town. Charles Everton Chill. Nitrogen oxide. Ага, концентрація окисів азоту, average number of rooms. О, бачите, кількість, середня кількість кімнат. Age – це відсоток. Побудованих будівель до 1940 року, яким вже майже по 100. Середня відстань до роботи, індекс. Ага, індекс доступності до доріг. Якісь, коротше, податки. Ага, кількість шкіл. Ага, індекс забезпеченості школами, proportion of blacks by town, ну, звісно, чуть-чуть расової нетерпимості, якийсь статус population, ага, median value of owner, ага, в тисячах доларах, коротше, вартість в тисячах доларів, нам потрібно передбачити ось цю штуку. Так, я вам зразу скажу, що нейронки тут будуть будь-які працювати просто супер погано, того, що дуже мало даних. Не, от такий підхід вирішення табличних даних нейронками, він буде добре працювати тільки коли у вас, ну, хоча б більше 50 тисяч рядків. В інакшому випадку вони просто оверфітнуться. Ми зараз побачимо,
що насправді, що б ми не взяли, воно оверхідниця. Печалька. Ну що зробиш? Треба було подивитися, скільки даних перед тим, як дати цю домашку. Ну, але вже ладно. І так, давайте зробимо бенчмарк, щоб ми бачили ступінь печальки, він буде великий. Давайте зробимо бейзлайн. Запілим кадбустом регресор. Це не нейронка, зразу кажу. Давайте зразу визначимо тип задачі. Ну, ясно, тип задачі – це регресія, або тому що target variable у нас регресійна. Так, що нам ще треба? Ще нам треба імпортнути цей CutBoost, як мінімум, імпортнути його. Ну, по-любому нам знадобиться NumPy, це класика. По-любому Matplotlib або Seaborn для візуалізації. Ну і, мабуть, Escalern для train-test-спліту. Та, тепер бачите, у нас ось цей датасет, це чисто inference. Тут немає target variable, це чисто для submission. Ми сюди маємо додавати колонку, тому нам він, по суті, без толку. Ну, чисто в навчальних цілях, так? Далі зробимо простенькі такі ідеї, чисто подивимося distribution. Нане, дистриб'юшени, просто щоб знати, з чим ми працюємо. І зна сам. Прекрасно, бачите, ідеальний датасет, нам вже все позаповняли. Мучитися з нанами не треба. Та ви тут, що чесно, то занадто маловато даних. Так, що далі ще дивиться? Подивиться кореляції. Навіщо нам кореляції? Хто скаже? Хто знає, що таке кореляція? Перевірити, чи між колонками є якийсь зв'язок? Так, навіщо нам це? Може для того, щоб вибрати колонки, ну, тобто, які найбільше впливають на якийсь результат, щоб за ними вже предіктити. Так, дивіться, коли кажуть кореляція, так, правильно, сказали правильно. І перший, і другий раз сказали правильно, ну, просто трошки з більш глобальної точки зору і менш. Коли ми, давайте я поясню обидва аспекти. Перший, це кореляції всередині змінних, кореляції змінних між собою. Їх не має бути в ідеалі. Якщо змінні сильно скорельовані, це значить, що ну, їх можна б замінити однією. Для цього там стискається розмірність, вони там чи дропаються, чи щось іще. Тобто, ну, одна з них, ну, прикладом лінійно скорельованих фіч є, наприклад, швидкість в кілометрах за годину і швидкість в милях за годину. Так, розумієте? Угу. Тобто, вони, ну, якби, чисто формально, вони будуть різні, але якщо ми їх наплотаємо, так, наплотаємо, як вони змінюються на координатній осі, то ми побачимо, що ось отак одна змінюється,
і так само змінюється друга. Тобто абсолютні значення у них різні, але якщо ми їх помножимо чи поділимо на якийсь коефіцієнт, то ми з одної фічі отримаємо іншу. Зрозуміли? Угу. Це називається лінійна кореляція, і ми такі фічі дропаємо. Але, щоб зрозуміти, де ж у нас ці лінійні кореляції, спочатку треба то все дослідити. А як то все дослідити? Ні, ну я вже написав. Побудувати матрицю. Точно, побудувати матрицю кореляції. А ось вона у нас є. На, звичайно, що углі. Ну, ладно, але... А ти тут? А, воно щось по дефолту відобразило ці... Ну, одна з кольорових схем, де ближче до жовтого... Я поміняю якісь. По-перше, нам треба трошки більше. Трошки більшу картинку треба. Як нам зробити трошки більшу картинку? Так, тепер картинка більша, але щось сильніше. От якось так. Угу. Так, бачите, у нас індекси фіч тут і індекси тих самих фіч тут. Ця матриця є дзеркально відображена відносно основної діагоналі. Ну, що мені не подобається, що не я self-explanatory. Ну, типу, непонятно, що там на плотному згодні. І... Типу більш, ну, більш, зараз ви бачите, що більш, чим більше до жовтого, тим сильніша кореляція. Ну, це зрозуміло з основної діагоналі, да? Тому що фіча сама з собою це буде 100% кореляція. Тут виходить, що 8-9 рядок якісь такі трохи специфічні. Стовпчик там. Так, номера у нас немає. О, отлично. Тепер це вже на щось схоже. О. І так, дивіться, оце є ступінь лінійної кореляції. По дефолту в цій матриці знаходяться числа, які відповідають за кореляцію Пірсона. Є такий коефіцієнт лінійної кореляції Пірсона. Він, це число від мінус одного, бачите, ближче до темно-синього, до одного, бачите, жовтий. І це є коефіцієнт лінійної кореляції змінних. І бачите, у нас є всі наші ікси і є ігрік. І ми з цієї матриці можемо побачити, як кореляцію фіч з таргетом. Ну, ми вважаємо, що таргет – це є функція від вхідних параметрів. І тоді, коли фічі корелюють з таргетом, це добре,
Коли фічі корелюють між собою, це погано, тому що, ну, бачите, якщо дуже сильно буде кореляція, бачите, чорний, бачите, тут діз корелює з ейджем. Ну, це не дуже добре, бо, ну, це значить, що у них є та лінійна кореляція. Хай, яку я вам показував тут. Окей? Хто не поняв? Прийом. Це кореляція Пірсона, так? Так. Пірсон – це коефіцієнт лінійної кореляції. Зараз я вам покажу ідею. Ідея насправді дуже проста. Ось вона перед вами. Бачите, ось це коефіцієнт кореляції. Кореляція може бути, бачите, позитивна і негативна. Тут, звісно, так показано, що ні хрена з цього не понятно. Позитивна кореляція – це коли вектори направлені в одному напрямку. А це у нас буде плюс. Гадайте, коли буде мінус? Різнонаправлені. Тобто це колінеарні вектори, а мінус один – це антиколінеарні. Зрозуміли? Так. Тут хіба не показується, типу, що чим більше вони, як називається, чим більше вони залежні, тим воно буде ближче до одиниці. Дивіться, що тут зображено. Тут зображена проекція однієї фічі на іншу. Проекція. Оце x1, оце x2. Немає y. Бачите, Pearson плюс 1 – це коли кутовий коефіцієнт у них більше одного. Ну, але всі вони лягають на лінію ідеально. Ось тут, коли кутовий коефіцієнт менше нуля, але вони все ще ідеально лягають на лінію, всі точки. Так? Тобто, дивіться, ми робимо, ну, типу, як рахується коефіцієнт Pearsonа на пальці. Зараз поясню. Дивіться, ми беремо ось цю фічу і ось цю фічу, дві. Ось цю відкладаємо по x, ось цю відкладаємо по y. Ставимо точки. Ось цю відкладаємо тут, цю. Ставимо точки, координати. Далі фітаємо ці координати прямою, лінією. Якщо вони фітаються ідеально, тобто MSE, ну, mean squared error, дорівнює нулю. Все, у вас Pearson або 1, або мінус 1. Далі ми дивимося кутовий коефіцієнт. Якщо він більше нуля, то це плюс 1, менше 0, мінус 1. А далі, оце, а далі, якщо фітаємо не ідеально, у нас є якась помилка. Ну, по суті, коефіцієнт Pearson – це просто кутовий коефіцієнт. Просто кутовий коефіцієнт. Ой, та ясно, тут не так цей. Mean average, коротше, має. Mean average error – це відстань, типу, точок до прямої, якої ми їх фітнули, нормалізовано, до одного. Окей? Якщо, типу, кутовий коефіцієнт менше нуля, то це буде мінус це число, якщо більше, то це плюс це число. Відповідно, якщо Pearson 0, якщо змінні не корельовані між собою, то їхні проекції лінійно незалежні між собою. Треба розуміти, що у цього методу є суттєві обмеження і assumption-и. Ну, це лінійна кореляція, може бути нелінійна кореляція, фіч. Ну і багато і зовсім інших випадків. Да? Це, ну, тобто вона достатньо примітивна. Ми тут бачимо, що так скорельований з радом позитивно. Тобто якщо більше так, то більше рад буде. Але, наприклад, діс негативно скорельований з ноксом. Тобто, якщо буде більше діс, то нокс буде менше. Ну, і тощо. Все, що зелененьке, це все, типу, ок. Тепер подивимося, що у нас визначає медіанне значення. Це рівень криміналу. Ну, так, досить слабенько, але не...
сильніше цей L-стат. Це що? Lower status of the population. Не знаю, що це таке. Чорні чи не чорні, насправді, ну, трохи впливає. Ну і таке інше. Окей? Далі. Давайте швиденько накатимо CatBoost. Ми зараз зробимо якийсь дуже простенький CatBoost. Без всяких цікавих штук. Так, ось у нас це CatBoost. Це overfit. Метрики будемо заміряти раз на 100 ітерацій, баги слишком. Давай метрик depth теж не будемо обмежувати. Random seed. Ладно, теж поки що повезли. Десь таке щось візьмемо. Ладно, це хай співпадає з періодом апдейта. Так, модель ми написали, тепер нам треба туди передати фічі. Та? Ну, це типу init моделі, це так ми її будемо фітати. Так, тепер нам треба train і треба validation. Для того, щоб... Так, давайте подивимося, що у нас тут є, що ми маємо. Є у нас категоріальні фічі чи немає? А, так, треба трошечки продовжити ідеї. Нам треба, крім кореляції, ще подивитися, які у нас є значення. Value. Counts. Так, це регресійна, вона нам не поможе, давайте, так, що ми думаємо, що буде, ну, я зараз намагаюся знайти категоріальні фічі, о, я бачите, категоріальна фіча, тепер, я її запишу собі сюди, що це у нас RAD, категоріальна фіча. Що потім у нас є? Так, да, тільки бачите, їй треба буде... А, да, вона даже інтова, дуже круто. Далі, що у нас є? Так, да, очевидно, що ZN, категоріальна фіча. Далі.
мені, мабуть, дати час категоріальна фіча. Nox, ні, RM, ні, H, ні, Distance, ні, RAD, RAD, категоріальна фіча. А ні, стоп, давайте ще повернемося сюди. RAD, це що? Індекс доступності, індекс доступності. Індекс доступності, ні, хай буде, ні. Не думаю, що вона категоріальна. А що таке час? Час – це Charles River Dummy Variable. Ага, да, да, підходить під категоріальну. Далі, ЗН – це що? Чисто логічно. ЗН – Proportion of Residential Land Zones. Якийсь там пропоршн, да? Пропоршн, пропоршн, пропоршн. Ні, це теж не... Ага, хоча бачите, багато нулів, це напрягає. Тому що вони перекосять, перекосять. Ага, ні, для дерева не перекосять. Пропоршн. Так, а давайте зими подивимось, які у нас є. Зими. Ух. Ні, ніфіга, вона не категоріальна. Так, і так, що воно залишилося час. Нокс. Так, точно ні. Піті рейшіо. Піті рейшіо, це що? Піті рейшіо. Pupil teacher ratio by town. Тоже якийсь ratio, тоже, мабуть, воно continuous. Хай буде continuous. Black. Ясно. L-stat. Теж якийсь регресійна штука. Окей. Ітого у нас ну, раз-два категоріальні значення. Ось оцей час, ідеальна категоріальна, бачите, тут лише типу 0,1. Як ну, у вас виникло питання, як розрізнити continuous і категоріальні значення. Чи ви вже всі розбіглися? Ні, не всі. Ну, типу, якщо ви можете чітко виділити залежність між змінними, типу змінна зростає, і її логічний вплив пропорційний її значенню, то це регресійна змінна або continuous. Якщо значення змінне відповідає за якусь групу, як тут 0,1, то тоді вона категоріальна. Так, оце костяк для трейну і тесту. Тепер нам, власне, потрібно виділити ці трейни, тест, сабсети. Ми це зробимо ось так, цим от трейн, тест, сплітом. При цьому чим у нас будуть x? X це буде цим train df.
Так, таргетом у нас є ось ця колонка. В X ми беремо всі, окрім неї. В Y беремо лише цю колонку, тренуємо CodeBoost, що у нас виходить. Десь у нас це де вистрілив, де? Два летать. Катфиш, інтеджер острінг. Так, вона каже, що категоріальне значення. Інтеджер острінг. Фіча індекс третій, це в нас який? 0, 1, 2, 3. Ага, оця змінна чомусь має, хоча дуже дивно, вона має. Тип. Нанів у нас немає. Немає, правда ж? Правда, на ньому немає. Ладно, конвертуємо типи. Ага, все, я зрозумів. Це воно, мабуть, після того, як зробило train test split. Переписало. Да. І так. Тоді доведеться їх конвертнуть вам. Як ми конвертуємо тип змінної? Хто мені підкаже? Ви вже всі пішли. Так, коротше, натренили ми наш CodeBoost, вийшло 2,25. Так, тепер давайте напишемо DNN-ку. Що у нас там за DNN-ка? DNN for predictions. І так. Тепер давайте напишемо дані.
Так, ну візьмемо якийсь, мабуть, TensorFlow для разнообразия. Пытается поставить Окей, начебто поставили TensorFlow, давайте подивимося, чи це нам допомогло. Окей, 2.7 TensorFlow, тепер напишемо якусь нейронку. І так маємо бейзлайн з RMSE. 2.5. Так. Давайте поставимо, зробимо нейронку з таким самим лосом. Для цього побудуємо модель IntuShape, який у нас. Скільки у нас піч. І так, дефолт, бачите, kernel ініціалізатор, це glorot form, що відповідає однією з вимог. Бумажки. Yes, your regular density connected. Так, а де тут input size? А, units, activation.
Bias включений. І ініціалізатор просто не дамо. Bias, реалізації немає. І так, першим леєром вони дають input. От давайте цей input і робимо. Потім і так, перший у нас це буде input. Input у нас виходить, що 13. Далі, ну хай буде 128, як не забагато, але хай буде dropout, новички зробимо. І який прохідний у нас шар. Правильно, один, бо у нас регресія. Далі нам потрібно loss function і потрібно модель скомпілювати. А там accuracy, ні, нам метрика потрібна, що RMS є. І потрібен loss function. Потрібен loss function для регресії. Для цього ми поглянемо в TensorFlow losses. От, візьмемо loss function mean squared error. Так, якщо це є, я думаю, що це є насправді дефолтний параметр. Reduction auto name mean squared error. Ага, тоді нам не треба аж так больно лучше морочиться. Можемо просто взяти цю назву. Так, спробуємо. Mean squared error. І так, у нас є loss. У нас є скомпільована модель. І тепер потрібно її натрейнити. Model fit, training test. Де у нас train, де у нас тест. А вони ось тут. Ага, ні, тут. Це треба десь іншого місця.
Ну, а там попру. Як воно там по-іншому називається? Називається вона ось так. І так, loss – це те, що ми мінімізуємо, matrix – це те, що ми записуємо для діагностики. І так, що ми бачимо? О, воно навіть даже тройниця. Я, чесно кажучи, не думав, але... Да, і бачите, з 9-ї епохи воно пішло верфітиться. Тобто ми натрінили десь... То емісія 33. Ну окей, модель у нас є. Тепер залишилося лише з нею проводити експерименти. Печаль, беда. Окей, добре. Якщо воно тримається, то давайте допишемо callback. Так, що там у нас було в заданні? Early stopping, decay і checkpoint. Так, до речі, ми Адам взяли взагалі дефолтний, тобто там якийсь степ може бути зовсім дикий, так? Давайте так. По-перше, нам треба написати ці колбеки, по-друге, їх туди вставити. Отож, колбеки додаються перед фітом. І давайте я скопіюю цю книжку.
дубліки. Та, що я зараз хочу зробити. Оце у нас був якби бейзлайн. Де ним? Бейзлайн. І тепер додамо колбеки. Так, є callback. Модель. Ну, нехай буде навіть та сама модель. Нехай буде навіть все те саме. Єдине, що ми хочемо сюди додати, це callback. От робимо такі instance callback і додаємо сюди ті, що було потрібно. Перше – це early stopping. І так, у нас є... Будемо моніторити... Господи, у нас речі виглядається цього. Validation data. А, тренували. Validation data, які інформації ми хочемо. Data on which to evaluate. Tuple x, y. Норма. Tuple x, y. Нам це підходить. Робимо tuple. І передаємо сюди validation. Так. О, так, тепер ще треба вербову поставити. Вербову. Напрягає багато літер, тоді зробимо менше літер. Так, тепер нам треба early stopping прив'язати до validation loss. Patience – це кількість ітерацій, після яких без покращення, після яких переривається трейн, нехай буде 10. Так, що ми бачимо? Що тут інколи вона скаче.
Ще є. Validation split. Ну, спліт ми і так сплітнули. Ага, це, до речі, validation split, це можна одною пачкою дані дати. Batch size. Це не треба. Ще поставимо воркери, оскільки я тримаю себе на CPU. Можливо, буде швидше, якщо більше воркерів включити, але воно. В принципі, за цим фітом ми готові для того, щоб його покращувати. Добре. Тепер ставимо сюди цей фіт. Єдине, що тут додасться, це будуть колбеки. Бачите, у фіта є така опція, як callbacks. Ми зараз передамо сюди наші колбеки. Ставимо 1000 епох і repose 0, щоб не спамити. Ноль silent, отлично. Так, early stopping ми додали з patience. Далі. Ще з callback'ів нам потрібно буде. Що в нас сьогодні тут є? Decay на plateau. Так, ось цей callback, reduce learning rate на плато. Нам це підходить. Всі дефолтні параметри нам підходять, тому тут ми нічого змінювати не будемо. Далі у нас ще є checkpoint. Дивимося, які параметри є у чекпоінта. Так, бачите, у чекпоінта є файл пас, тобто куди зберігати. От файл пас у нас має приблизно такий формат. Номер епохи, лос і розширення. Далі монітор. Validation loss нас враховує, нас влаштовує. Verbose. Да, нам не треба купу моделей, нам треба тільки краще. Verbose, давай напишемо
нехай воно нам каже, коли зберегло модель. І нам треба лише найкраща модель. Зберігати лише ваги. Ну, ні. Кожну епоху. Да, все більше нам нічого треба. Зберігаємо. Передаємо ці наші калбеки. І подивимося, як воно буде тренитися з ними. Ось все інше ми не чіпаємо. Да, бачите, ми тут лише тепер бачимо. О. А що такі багато? Але тепер у нас, бачите, автоматично збереглись моделі. Модель містить номер епохи і найкращий validation loss, який був досягнутий, ми бачимо, що найкращий loss не досягнули 59. Переініціалізуємо модель. Бачите, тепер у нас early stopping обриває train після того, як більше не покращувалась точність моделі. Так, давайте тепер зробимо спеціальну папку для ваг. Так, і додамо цей шлях сюди. А чого воно стало так сильно вірше тримитися, я навіть не знаю. У нас тут валідна валідація 9.6 ми досягли. А, це validation loss. Да, це mean squared error, це ж квадрат, точно. Точно. Тому нам треба тут поміняти назву того, що ми трекаємо. Ух, Магнецько. Недоступна йому ця штука. Not available. Routing squared error. Ага, просто неправильно назвав. Ну, хорошо. Вау. Хорошо. Так, що вона пропонувала. Вау. Root мін squared error. Окей. О,
От, дивіться, що ми маємо. Ми поставили моніторинг цільової метрики, такої, як була в пробній першій моделі. Там, тут ми щось досягли 8, 8,3 в найкращому випадку. Далі, бачите, пішли і оверфітиться. Дерева досягли 2,5 РМСІ. Бачите, що сильно менше, ніж тут. Тепер ми додали колбеків, затухання learning rate, і що ми отримали? 6,2 на 98 епосі, що, в принципі, все рівно погано. А, ні, 4,7 було. А, да, 4,6. Так, 4,6 ми досягли, що все рівно далеко від 2,5. Але набагато краще, ніж без колбеків. Що, в принципі, показує їхню корисність. От, далі завдання було міняти ініціалізацію вагу і різні activation function. Зараз у нас було з колоротом. У нас був Адам, МСЄ. Так, а яка функція? 20 була. Функція активації була релу. І ще нам потрібно подивитися, яка функція дефолтної активації ваг. Це була Glora Uniform. Ну, давайте тепер поставимо, наприклад, функцію активації і якусь елу. Так, і ще, що ми забули. Ми забули поставити рандомайзери. Коротше, це все для правильності експерименту. Має бути поставлений рандомайзер. Розбиття ми один раз зробили. Колбеки нам не треба буде перероблювати. Ті самі. Тут це теж те саме. Єдине, що тут зробимо активацію ЄЛУ. У нас він є. Зараз перевіримо.
Бачите, його як сильно довше тримається. Да? Давайте подивимося на кращий результат. 35-та епоха, 7.14. Так, а в з'єву. Вийшла 233-та епоха, 4.63. Так, що у нас далі? Сигмоїда. Давайте візьмемо, спробуємо сигмоїд. Це буде третій експеримент. Те саме розбиття даних, той самий пешен, все те саме. Тільки активація буде сигмоїд. От, а тепер зацініть, дасте user time. 8.18, тут був 6, тут був 1. Бачите, звичайний релу без експоненти, працював майже за 2 секунди. Експоненційна вже є частинка вже за 6, сигмоїда вже за 7. І подивимося на результати, що тут вдалося нам тут отримати. Тут 265.03, тобто да, гірше, ніж... ніж ЄЛУ. Давайте візьмемо тепер гіперболічний тангенс. Час один. А, блін. Вийшло щось типу 7.48. Бачите, воно сатурається швидко. І бачите, затухає типу, сильно швидше, ніж інші. Коли, бачите, той же ЄЛУ біжить 200 і більше, і Бог. 24.8. Це на 90 вже затухає. Та й давайте якісь останні спробуємо. Це оцей джелу.
Третій, я не знаю, чи він пам'ятав. Сухов. Але... Там, бачите, 6,5. В принципі, результат непоганий, зійшло швидко. Трималось недовго. Що нас там залишилося? Залишилося село. В принципі, схоже на живу, так. Ну, різниці особливо там великої немає, так? Ну, в принципі, бачите, якби не, я не можу сказати, що це було дуже складно. А, забув тезерборд настроїти. Секундочку, зараз ще зроблю до цього тезерборд. Зараз поміняємо, змінимо ініціалізацію і прикрутимо тезерборд, так? Ось є туторіал. Давайте зробимо тензорборд. Хепетерилу. В принципі, ок. Тепер змінимо, тут у нас було Glow Inform. Зробимо Glow Norm. Ще робимо TensorBoard. Так, ось тут хай буде релу. Тепер колбеки. Колбеки є. Glow Normal. Як змінити? І так, що таке ось це? Це спосіб початкової ініціалізації ваг. Вам, щоб почати оптимізацію чисел, ось цих от B, ось цих алгоритм мат-оптимізації. Вам потрібно на поверхні оптимізації десь стартанути, десь обрати початкову точку. От спосіб вибору початкової точки якраз і описується kernel initializer. Вот, так и ставим. Так, kernel initializer, glow normal, так поменяли.
поміняли ініціалізатор. Далі треба прикрутити lit TensorBoard відповідно до туторіалу. Треба завантажити extension TensorBoard. І додати його колбеком. Тобто у нас є ось тут колбеки. Так, ось є TensorBoard, далі назва підпапки буде за DateTime створюватися, далі створюємо callback TensorBoard директорія. Так, додаємо його сюди callback'ом. Так. Тепер нам треба все це безобразие запустити. Ясно, понятно. Штуку треба запустити вже. Це треба робити тільки один раз. Ось тут буде достатньо. Далі цю штуку треба вже запускати після того, як є результати. Так, загалом це виглядає ось так. Тепер бачите, у вас є зручне зображення, як змінюється з часом ваша train та validation.
а епоха Learning Rate пасень не встигли подекрізати. Потім у вас є loss, це mean squared error. Бачите, тут є train і test. Типу червоненьким train, а синім тест. Ви бачите, що тест не сильно знижується, а train сильно. Learning rate воно не встигло подекрізати. Далі mean squared error. Ну, та сама картина, тільки корінь квадратний з цієї, значить scale той самий. Потім у вас є, як змінювався evaluation loss по ітерації, як тест, просто тест з більшим резолюшеном, і RMSE теж з більшим резолюшеном. Дуже зручно, вам не треба було писати кожен з цих графіків самостійно. Ви далі можете відкрити, маючи ось ці от результати, його будь-де. Я думаю, що на цьому демо по цій домашці достатньо, навіть якщо ви усвідомите і розберетесь, як працює все те, що я показав сьогодні, цього буде більш ніж достатньо і дасть вам реальні і зручні інструменти для того, щоб працювати з табличними даними і не тільки. Насправді ці колбеки застосовуються практично в усіх задачах, які ви будете вирішувати, точно так же, як архітектура та компайл. Тому це був зручний приклад, щоб потестувати ці апрочі. Трейн виконується швидко. От, всіх вітаю. Всі ці результати і дані я вам вишлю. Чи є у вас якісь питання? Та начебто ні.